Травму хребта Анастасія Цюрупа отримала 12 березня. Про події того дня без сліз згадувати не може. В Маріуполі наш дом обстріляли. І нам прийшлося випригивати з третього етажа. Я з маленьким дитином, півтора годовалим, бабуля моя розбилася. Так і випригивали, тому що був пожар, ми не могли вийти. Анастасії вдалося евакуюватися з Маріуполя. Їх разом з донькою підібрали люди, які машиною виїжджали з окупованого міста. Спершу опинилися в гості у знайомих. Тамтешні лікарі направили її в обласну лікарню. Такі операції на хребті ми виконуємо вже дуже багато років, але складність саме цього випадку полягав в тому, що пройшло вже майже 2 місяці після травми. І відповідно вже пішли процеси консолідації зломаного хребця. Тобто процеси зрощення, і тому проведення такого її операції цим було ускладнене. Ось тому операція полягала не тільки в постановці титанової конструкції в хребет, а й в певних елементах резекції задніх структур хребетного стовпа для того, щоб можна було вирівняти вісь хребта. Допомагав оперувати професор з клініки німецького міста Мінден Евальд Герінг. Він вже не вперше робить складні операції на базі обласної лікарні та консультує рівненських колег. По-перше, больна і молода, тому щоб їй обезпечити хороше далі будущее без всякого болевого синдрому і без неврологічних нарушень, тому зробили таку конструкцію ззаді, которая удерживает больного и разрешает больному подниматься быстро и мобилизоваться. Гроші на операцію Анастасії дав благодійник. Загалом прогнози щодо відновлення жінки після операції оптимістичні, але кілька років вона буде змушена ходити з титановою конструкцією. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.